Один пацієнт помер, шестеро у тяжкому стані після хірургічних операцій на Дніпропетровщині. Попередня причина – неякісний наркоз. Подробиці знає Олена Мендалюк. У центрі скандалу лікарня номер 9 у Кам'янському. Після операційного втручання 7 пацієнтам стало гірше. Їх терміново перевели до обласної лікарні імені Мечникова. Одну жінку лікарям врятувати не вдалося. Вона померла в реанімації. 18 грудня у Кам'янському їй зробили планову операцію. Через 2 дні у пацієнтки раптово упав тиск, вона знепритомніла. Двічі переливали кров, однак це не допомогло. Нам сказали, що вона вже зовсім погана. Надій ніяких. Ну, вийшов професор, сказав, ми будемо боротися. Дійсно, вони боролись. Вони 6 часов боролись. І все марно. 41 рік. Попередньо відомо, пацієнтам стало зле після операції під загальним наркозом, які проводили із 17 по 19 грудня. У медзакладі, де все сталося, ситуація коментують неохоче. Ці препарати використовувались і рані, вони зареєстровані на Україні, давно існують і давно використовувалися. До цього таких случаїв зареєстрованих, говорю одразу, зареєстрованих, не було. Нині у лікарні проводять службову перевірку. У департаменті охорони здоров'я Кам'янської міської ради не виключають, що ускладнення могли виникнути через препарат пропофол українського виробництва. Його використовують для анестезії. Всі препарати, які були задіяні в наркозі, а наркоз – це не один препарат, це комплекс препаратів, на сьогоднішній день арештовані, і вони передані на ізучення, тому що можуть бути якісь совмісні дії препаратів. Тобто, поки когось чітко обвиняти, ми такого не маємо права. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків». Вилучили медичні документи, вилучили залишки медичних препаратів, які використовувалися під час проведення операцій у цей період, і вони були передані на експертне дослідження до Державної лікарської служби. Також призначена судова медична експертиза тіла померлої для встановлення причин смерті. Тим часом стало відомо, що ускладнення після застосування препарату цієї серії з'явилися також і в пацієнтів у Вінниці. Уже створена комісія Міністерства охорони здоров'я, яка з'ясовує всі обставини. Наразі ж медпрепарати, які використовувалися під час операцій, вилучили з обігу. Олена Медлюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.